Інформаційний день. Повертаємося до ефіру. Обговорюємо сьогодні впродовж цілого дня в режимі марафону трагічну авіакатастрофу. 177 людей загинуло сьогодні в небі над Тегераном. Український літак авіакомпанії МАУ «Боїнг 737». Причини катастрофи поки що невідомі, є тільки версії. Ми розмірковуємо над ними тут в нашому ефірі. У нас є відповідне опитування. Ми питаємо наших глядачів, чи на їхню думку є ймовірність того, що це був теракт. Зараз ми показуємо вам процентне відношення того, як глядачі відповідають на це питання. Зрозуміло, що це не репрезентативна відповідь від наших глядачів. Все-таки треба орієнтуватися на офіційні дані. Бідкалася попередній годині, що немає ніякої інформації про те, де перебуває президент України Володимир Зеленський. Одну годину тому назад у себе на соціальній сторінці Володимир Зеленський написав, що завершилося позачергове засідання уряду. І сьогодні ввечері до Ірану вилітає наш літак з фахівцями експертної та пошукової рятувальної служби. Летять фахівці Міноборони, МЗС, Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, СБУ і РНБО, і Державної авіаційної служби. Ну, власне кажучи, в інформаційному просторі президент присутній, в реалі не знаємо, чи він в Україні, чи ні, чи брав він участь у позачерговому засіданні уряду, чи власне він може це робити, поки що нам невідомо. Далі обговорюємо цю тему. У мене в студії в цій годині Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Спасибі, вітаю, що прийшли на п'ятий канал. Що скажете про цю ситуацію? Яке питання потребує відповіді на першу чергу? Перше питання – це, я думаю, що спочатку треба почати з співчуття родинам, близьким загиблих, тому що це дійсно найбільша катастрофа в історії сучасної української авіації. Власне, перший літак МАУ, який зазнав такої катастрофи. Друге питання, я думаю, що тут всім нам треба для себе визначити, чи ми готові чекати висновків офіційних, чи ми віддаємо перевагу тому, що підхоплюємо якусь інформацію і її максимально поширюємо. Кілька років тому європейські вчені провели дослідження спеціальне, і вони визначили, що фейкові повідомлення поширюються в 6 разів швидше за звичайні. Фейк – це завжди такий перший хлопець на селі, який привертає до себе увагу. Ми маємо зараз, і про це можна говорити впевнено, унікальну ситуацію, коли між ракетним ударом іранської армії по американських військових базах в Іраці та падінням українського літака, який злетів з міжнародного аеропорту Тегеран, пройшло буквально кілька годин. Тобто, це, знаєте, це така питома речовина, в якій бактерії конспірології, вони швидко вимахують в якісь гігантські, я не знаю, що, секвої, які найбільші дерева. Тобто, зростання конспірологічних версій, тим більше, що катастрофа, загинуло майже 180 людей, і це торкається багатьох людей в усьому світі, адже інтернаціональний склад пасажирів фактично. І це, ну, плюс загострення ситуації на Близькому Сході після загибелі генерала Касема Сулеймані. Відповідно, ракетний удар Ірану по американських військових базах – це створює настільки масштабний ґрунт для різноманітних інсинуацій, що нам, ну, ви знаєте, я думаю, якби була якась лікарська форма, яка б дозволяла людям якось стримувати емоції, не впливаючи на їхні інші реакції, то вона б мала в такі дні дуже великий попит. Чи правильно це зараз нам набратися терпіння і не реагувати на конспірологічні теорії і фейки? В ситуації, коли є російська сторона, яка вже починає їх продукувати, в ситуації, коли ми маємо інформацію про те, що Іран може не віддати чорні скриньки, а це означає, що якщо такий крок буде зроблено, то очевидно не всю інформацію хочуть оприлюднювати у зв'язку з цією катастрофою. Розумієте, є підґрунтя для оцієї субстанції, з якої виростають секвої, про які ви говорите? Росія, ну тут спробуємо відділити мух від котлет. Росія буде продукувати різноманітні фейки, тому що в березні цього року починається процес у справі про знищення MH17 влітку 2014 року.
зусилля російської пропаганди, яка намагалася вкласти в вуха і в мізки людей в Європі, в Україні, де завгодно, про те, що винні в цьому українці, вони за великим рахунком зазнали краху. І звинувачення, яке було висунуто в 2019 році трьом громадянам Росії, громадянину України, воно існує в природі. Тобто Росія буде намагатися зараз створити своєрідний інформаційний дев'ятий вал навколо рейсу PS-572 для того, щоб перебити ситуацію навколо рейсу MH17. Стосовно Ірану, я думаю, що влада Ірану на тлі цієї конфронтації з Сполученими Штатами, вона все-таки зацікавлена в тому, щоб долучити інспекторів ІКАО, українських представників, про що повідомили, що туди вилетять українські представники. Це значить, що, як сказати, у нас зараз в суспільстві, от опитування, яке ви проводите, воно, я скажу, в нинішньому стані суспільства, воно не могло бути іншим. Просто ми живемо вже 5,5 років в умовах гібридної війни, активної фази гібридної війни, коли на нашу свідомість, на наші мізки постійно впливають, їх постійно атакують. І загибель українського літака з такою великою кількістю людей в тих умовах, про які я сказав, це просто гарантовано штовхає людей на сприйняття того чи іншого рішення. Хіба може бути інакша реакція суспільства, коли ми говоримо про геополітичну ситуацію в Іраку, коли спочатку йде обстріл військових баз Сполучених Штатів Америки в Іраку, з боку Ірану в Ірак, потім чекають удар у відповідь, і в цей момент відбувається катастрофа літака. Я сьогодні побутової версії іншої не чула, крім того, що це його збили. Розумієте? Я саме наголошую, побутова версія. Вона от тут витає. Так, вона витає, я про це й кажу. Але, якби у нас викладали в школах хоча б 5-7 років медіаграмотність, і якби у нас прищеплювали критичне мислення, то реакція, вона була б іншою. Люди б у всякому випадку розуміли, що експертів з авіаційної безпеки не може бути багато. Я вам наведу простий приклад. Nord Stream 2. Компанія Allseas відмовилась прокладати труби через американські санкції. І з'ясувалося, що суден, які спроможні це робити, прокладати труби великого діаметру в відкритому морі, можна перерахувати на пальці. Ну ми теж маємо розуміти, що експерти з авіаційної безпеки, вони не люди, які продають картоплю чи молоко на базарі, їх не може бути сотні тисяч, їх десятки, ну може сотні в масштабах світу. Який на сьогоднішній момент авторитетний авіаційний експерт висловився? Тут інше питання. Як українська влада скомунікувала це? Кого з представників, наприклад, Украероспеки, вивели в прямий ефір для того, щоб він дав відповіді на... Це було моє наступне питання. Чому не було цієї правильної комунікації в цій складній ситуації? Тому що представники МАО керівництво відреагували дуже оперативно, швидко вийшли на брифінг, пояснили головні тези, сказали, що літак новий, претензій до команди немає, літак пройшов перевірку, і компанія в кризовій ситуації вийшла з нормальними меседжами і з поясненнями. Так, ми звичайно їх показуємо, і в нас є відповіді на питання, яка позиція МАУ. Крім того, ми знаємо, що МАУ зараз припинила авіасполучення з цією країною. Тобто тут зрежисовано все нормально. Чому з боку влади ми не бачимо таких от прекрасних прикладів пояснень? Тому що у нас на сьогоднішній момент спостерігається хіба що ефективний культ поклоніння президентові, а в умовах, коли президент чи перебував в польоті і не володів, очевидно, можливостями контактувати якось з посполитами і підлеглими, або не сформував власну позицію, ми спостерігали, ну, таке очікування відповідної команди. Це погано. Погано, тому що в цивілізованих країнах реакція влади в подібних випадках
має бути відпрацьована до автоматизму. До брифінгу керівників МАУ, я думаю, питань набагато менше, ніж до відсутності державної позиції. Тобто мене, наприклад, брифінг прем'єра і секретаря РНБО не переконав. Будемо чекати далі якихось медійних проявів, які б роз'яснювали ситуацію, а не заплутували ситуацію. Давайте поговоримо про міжнародну політику, тому що, як би це сумно не звучало, цією катастрофою реально в геополітиці можуть користуватися інші країни. Я, зокрема, зараз хочу говорити про Сполучені Штати Америки, тому що момент знищення іранського генерала, похорони, де загинуло в тисняві вже більше 50 людей, 200 людей травмовані, обстріли, з одного боку, очікування з іншого боку, на тлі цього авіакатастрофа літака. От на вашу думку, як Сполучені Штати скористаються цим всім моментом? Чи буде конфронтація припинена хоча б на деякий час між двома країнами? Чи навпаки, Трамп буде тиснути, тому що виборча кампанія і загроза імпічменту – це момент, коли треба відволікати суспільство від цих тем? Припинення конфронтації тут і зараз – це був би ідеальний сценарій, але ми живемо в неідеальному світі. Конфронтація між Іраном та Сполученими Штатами, за великим рахунком, триває вже понад 40 років. З моменту Ісламської революції в Ірані, коли було повалено владу іранського шаха, до влади прийшли ісламісти на чолі з Аятолою Хомейні, і відповідно було захоплено американське посольство, і це, до речі, ситуація, яка спричинила, зрештою, поразку, ну, до певної міри спричинила поразку президента Джиммі Картера на наступних президентських виборах і прихід до влади Рональда Рейгана, республіканця, до речі. Тобто, говорити, що це, ну, такий, знаєте, шаховий бліц, я б не сказав. Це достатньо довга партія на великій шахівниці, великій геополітичній шахівниці, де гра йде в регіоні Перської затоки, де не лише є чорно-білі фігури, але є і союзники обох учасників цього процесу. Є і релігійний фактор, зокрема той, що Іран – це країна, де переважно шиїти. В інших країнах регіону достатньо великий вплив сунітів, тобто двох гілок ісламу. Це і, власне, наявність Ізраїлю як єврейської держави, яку називають єдиною демократією на Близькому Сході, і який Іран раз по раз, ну, я думаю, не менше раз на рік погрожує знищенням. Тобто в цьому рівнянні достатньо багато факторів. Це, б я сказав, формула сіла, формула протистояння, де Сполучені Штати грають достатньо активну роль. Наскільки Дональд Трамп буде діяти, ну він вже ж публічно брав на себе відповідальність за знищення генерала Касема Сулеймані, що він віддав наказ на знищення цієї людини, яка, на його думку, створювала загрозу для Сполучених Штатів. Нагадаю, що Сулеймані було вбито не в Ірані, а на території Іраку, біля міжнародного аеропорту Багдад. Тому я думаю, що, сподіваюся у всякому разі, що у Дональда Трампа вистачить усвідомлення ситуації для того, щоб не ухвалювати одноосібні рішення, навіть в умовах того, що в листопаді цього року відбудуться президентські вибори. Я не бачу такої для нього серйозної загрози імпічмента, щоб він мав йти на ескалацію ситуації. Ну, плюс, все-таки армія Ірану – це не такий, я б сказав, неміцний горішок, оскільки американська військова присутність в регіоні, ну, вона є, але я б не назвав її вирішальною і не проводив би аналогії з ситуацією початку 90-х, коли Ірак захопив Кувейт, і тоді війська Саддама Хусейна були звідти вигнані міжнародною коаліцією. Бачите, наскільки складна ситуація. Ви проаналізували такий от геополітичний розклад, навіть з екскурсом в історію. А я слухаю вас і розумію, що в цей трагічний день ми забуваємо про людей, які загинули. Я, друзі, просто хочу нагадати, загиблі з 7 різних країн світу в цій авіакатастрофі. Представники Ірану, громадяни Ірану – це 82 людини. Канада – 63, Україна – 11,
Швеція – 10, Афганістан – 4, Велика Британія – 3 і Німеччина – 3. Це оновлена інформація, здається, вона є на сайті українського уряду, і ми зараз її показуємо так само. Члени екіпажу, українського екіпажу, прізвища і двоє пасажирів, які були на цьому сумнозвісному рейсі. Ну і, звичайно, всі ситуації, 7 країн світу повинні добиватися того, щоб розслідування було, проводилося належним чином, але вже є інформація про те, що чорні ящики будуть розшифровуватися в Ірані. Розшифровка цих самописців буде відбуватися в Ірані, повідомив представник організації цивільної авіації цієї країни. Ну і у нас вже є коментар представників посольства Ірану в Україні. Давайте послухаємо, друзі. Ну і далі продовжимо розмову. Как правило, для того, чтобы были сделаны окончательные выводы, необходимо детальное исследование причин катастрофы и исследование черных ящиков. Но первоначальная версия экспертов, а также официальных лиц Ирана и Украины, это то, что катастрофа произошла по техническим причинам. И все остальные версии опровергаются. По поступившим сообщениям найдено 2 черных ящика на месте падения самолета. И после их скрупулезного изучения их данных будет опубликован их результат. Ну і хвилину тому в твіттері прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо з'явилася інформація, свіжі новини, повідомлення про загиблих 176 людей, 63 канадійців, пише Трюдо, і своїми думками і молитвами ми з родинами загиблих і будемо пам'ятати їх, власне кажучи. Є реакція канадської сторони. Питання до вас. Наскільки, на вашу думку, 7 країн зберуться спільними зусиллями, проведуть належне розслідування? Чи можливо тут, це в цій ситуації? Я думаю, що складно говорити про арифметику, але спільне горе, воно має властивість об'єднувати людей. І дійсно, ну, звичайно, що важлива і добра воля Ірану, але, наскільки я можу розуміти і позицію ІКАО, тобто вона має відповідний протокол, і якщо Іран не буде дотримуватись вимог, то він просто матиме проблеми з перебуванням всередині організації цивільної авіації. Я не впевнений, що Ірану в нинішній ситуації конфронтації з Сполученими Штатами має сенс іти на загострення відносин з різними міжнародними організаціями. Поясню чому. Позиція Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу стосовно Ірану є різною. І якщо Дональд Трамп собі досить часто дозволяє такі гнівні філіпіки на адресу Ірану, то і Берлін, і Париж, і Лондон, бо зараз це поки що країни Європейського Союзу, вони виглядають, ну, більш поміркованими, не говорячи вже про керівництво, власне, Європейського Союзу. Тому я думаю, що для Ірана важливо тримати цей баланс, ну, якщо хочете, лавіювати між інтересами різних частин колективного Заходу. Низка авіакомпаній вже припинили авіапольоти до Ірану та Іраку. Ця інформація поширюється зараз в засобах масової інформації. Ну, зокрема, американські авіакомпанії, звісно, в першу чергу це зробили. І авіасполучення було припинено ще до того, як сталася ця трагедія. Очевидно, розцінюючи цей регіон з точки зору загальної безпеки, от було прийнято таке рішення. Українська сторона такого рішення не прийняла завчасно. І це саме питання ставили сьогодні прем'єр-міністру Гончаруку. Відповідь була така, знаєте, ну, її складно було зрозуміти, але загалом інтонація така, що події розгортаються дуже швидко, просто от не встигли вчасно подумати наперед. Що скажете, наскільки зараз для України важливо репутаційно гарно вийти з цієї ситуації? Тому що ми вже проаналізували, що Росія може мати свої зиски щодо MH17 в розслідуванні, проведення якихось паралелей. Сполучені Штати Америки так само зацікавлені в своїй геополітичній грі. Що Україна зараз на перший план має ставити, на вашу думку?
Україна має чітко сформулювати власні національні інтереси і їх відстоювати. Ну, це дуже глобально. В окремому конкретному. Ви знаєте, напрямку. Треба мислити глобально, а діяти локально в даному випадку. Тобто Україна має наполягати на участі наших представників у розслідуванні причин катастрофи. Вона має наполягати на тому, щоб наші представники отримували максимальний доступ до інформації і щоб в цьому розслідуванні брали участь не лише українські представники, але й представники ІКАО і представники тих країн, громадяни яких загинули на борту рейсу PS-572. Я думаю, тобто тут не треба забувати про ще такий факт, що Іран, ну, сприймає Україну, мабуть, якось, якщо можна так сказати, з певними застереженнями. Адже буквально днями пройшла бесіда, телефонна розмова Володимира Зеленського з держсекретарем Майком Помпео, який скасував візит не лише в Україну, він мав відвідати низку країн Європи і Центральної Азії і провести тут переговори. Але через ситуацію навколо американського посольства в Іраці він цей візит скасував. Так от, відповідно, всі слова, які висловлені на підтримку американської позиції в Тегерані в контексті подій, про які ми говорили, вони сприймаються, ну, щонайменше, досить насторожено. Тобто очікувати, що там українські делегації створять режим найбільшого сприяння, ну, буде, я думаю, дещо самовпевнено. Тобто Україна має згадувати, нагадувати про те, що вона є однією з країн засновної Організації Об'єднаних Націй, якби це дивно для когось з наших глядачів не звучало, згадувати про те, що Україна веде активну миротворчу діяльність, про те, що Україна ніколи не виступала проти жодної країн світу з якимись агресивними вимогами. І, відповідно, ці аргументи повинні звучати на міжнародному рівні, в тому числі в цьому переговорному процесі. Тобто, говорити, ну, намагатися вплинути на Іран економічно, враховуючи, що в країни є досвід життя під потужними економічними санкціями Заходу, ну, це дещо, ми ж вже не пам'ятаємо про те, що в 90-х роках Україна відмовилась виконувати контракт для постачання там турбіни для Бушерської атомної електростанції під тиском Сполучених Штатів. Я думаю, що в Ірані про це пам'ятають. Якщо от є кілька розвитків подій, так? Якщо розслідування доведе, що це був теракт, як далі будуть розвиватися події і для України, зокрема, і або розслідування доведе, що це була вина української авіакомпанії, технічні причини чи людський фактор і так далі, як тут можуть розвиватися події для України? Я не хочу наперед прогнозувати результати розслідування, це буде неправильно. Але те, що офіційна державна позиція має бути сформована на випадок варіантів А, Б, В і до кінця алфавіту, це, на мою думку, очевидно. Але вона має бути компетентною і вона має бути переконливою як для наших громадян, так і для наших міжнародних партнерів, для всіх. Ми не просто країна, яка от є, як звучало під час уряду Гройсмана, що Україна – це не просто точка на карті. Ми маємо використовувати власні переваги, власний авторитет, усвідомлювати власні слабкі місця і відповідно з цієї позиції діяти. Якщо Україна зупиниться на виключно якихось декларативних діях, то це, я думаю, для нас буде найбільшою на сьогоднішній момент проблемою. Дивлюся на вас, Євген Магда, і дивлюся на вашу соціальну сторінку, Євген Магда. Вас обурює те, що президент поставив завдання відкрити кримінальне провадження щодо катастрофи літака МАУ в Тегерані. Поставив завдання перед генеральним прокурором, очевидно. Неоднозначне таке ставлення до цієї теми, тому що ніби ж президент має більшість, він у нас за все відповідає в країні. Чи ні? Президент за все відповідає в країні, але я, наскільки розумію, не будучи юристом за освітою, факт загибелі повітряного судна і українських громадян, він передбачає порушення, початок відповідного розслідування автоматично, без завдання президента. Тобто, наскільки б своєю людиною не був генеральний прокурор чи керівник офісу генерального прокурора, це в даному випадку не має значення. Це такий відгомін
тією комунікаційною катастрофою, яка сталася з Офісом Президента під час висвітлення його поїздки до Оману, який, до речі, в цьому регіоні і повітряний простір, над яким теж американці не рекомендують використовувати. Тому питання повернення Володимира Зеленського в Україну, воно, до речі, залишається актуальним. Бо, ну, може я щось упустив, я поки не бачив відеозвернення. Повідомлення, що президент повернувся до України, я теж не бачила. Я зацитувала вам коментар щодо екстреного засідання уряду, щодо відправлення делегації до Тегерану. Але повідомлення, що президент повернувся, дійсно немає. І ми показували, я сьогодні сама, знаєте, от, дивилася карту близькосхідних країн, от, і хотіла зрозуміти, взагалі, над якими країнами може пролітати президент Зеленський. Показуйте карту, якщо вона у вас під рукою є, тому що фактично кожна країна – це країна з питанням літати над нею чи не літати. Що скажете? Правомірне питання від суспільства. В безпеці взагалі наш президент був цими днями? Правомірне. Бо це не просто президент, не просто лідер нашої держави, але й Верховний Головнокомандувач. Тобто виникає питання, хто у нас на господарстві залишився в той час, коли президент перебуває з робочим візитом за власні кошти в країні, з якою у нас товарообіг складає менше ніж 0,001 від загального українського товарообігу. Тобто, власне, знаєте, це свідчення того, що будь-яка комунікаційна помилка на вищому рівні, незалежно від того, чи її створює особисто глава держави, чи люди, які забезпечують його комунікацію з суспільством, вона може потім тягнути за собою наслідки. Це те, що називається ефект метелика. Я про це на початку року писав. От вбили Сулеймані, Помпео не прилетить в Україну, і ми ближчим часом не отримаємо посла в Сполучених Штатів в Україні. Тимчасовий повірений Вільям Тейлор полетів, але у нас, тобто, наші стратегічні відносини з Сполученими Штатами на сьогоднішній момент провисають. Ми показуємо Оман, от маленька країна, бачите, збоку Оманська затока, Перська затока, дуже близько Іран. Фактично над Іраном треба було пролітати сьогодні Зеленському, або в обхід десь через сусідні повітряні простори сусідніх країн. Так само близько до Ірану в Сирії був сьогодні Путін. І останні 5 років, здається, не було такого візиту Путіна до Асада. Що скажете? Ваш коментар щодо цього повороту подій? Це показовий візит. Деякі російські фахівці на цю тему почали писати, що Путін надрелігійний візит здійснює, що він, ну, планетарний лідер. Я не знаю, чи планетарний, чи міжгалактичний, але тут насправді справа дещо в іншому. Справа в тому, що Путін вирішив продемонструвати силу, пограти м'язами. Він на спеціальному літаку, такому літаючому командному пункті, приземлився в Сирії. Я думаю, що цей політ з американцями було узгоджено, аби чого не вийшло. Бо і з Ізраїлем, думаю, теж. Бо наступна точка його зупинки сьогоднішня – це Туреччина, де… От ми, до речі, покажемо. Так, це сьогоднішнє свіже відео, зустріч з Ердоганом. Де запустили турецький потік, газопровід, частина газу, якого буде надходити там близько 15 мільярдів кубометрів до Туреччина, а інша частина буде йти до країн Південної Європи. Тобто це фактично газопровід, який прокладено в обхід України, який завдає збитків українській газотранспортній системі. І коли у нас велась боротьба проти Nord Stream 2, ну, яку можна на сьогоднішній момент тактично визнати успішною, то тим часом турецький потік, ну, це до певної міри продовження російської, даруйте, авантюри з газопроводом «Південний потік», проти якого країни Європейського Союзу спочатку виступили кілька років тому, але зараз вони почали отримувати вже російський газ. Болгарія і Туреччина вже російський газ отримають, потім до цього ще підключиться, я так розумію, і Сербія. Тобто Росія послідовна в тому, що вона демонструє прапор в Сирії і демонструє свою підтримку Сирії, до речі, завдяки, власне, російській підтримці позиції Асада там збереглися, і він, ну,
завдав практично військової поразки своїм опонентам, і демонструє таке оце геополітичне танго з Туреччиною, де для Туреччини насправді, як на мене, цей обсяг газу не є визначальним, тому що вона перебуває на перехресті різних транзитних шляхів і, відповідно, там і ТАНАП, і інші, низка інших газопроводів, які Туреччина може використовувати і, власне, видобувати газ на шельфі Середземного моря. Вона в цьому теж має наміри брати участь. Але для Реджепа Ердогана важливо підтримувати відносини з Путіним. Нагадаю, що в жовтні минулого року вони підписали Сочинську декларацію стосовно ситуації в Сирії, де створено таку смугу безпеки між Сирією і Туреччиною, яку патрулює російська військова поліція. Виглядає так, що для Путіна початок 2020-го цього високосного року політично виглядає дуже успішним. Він вирішив свої питання з українською ГТС, ну, принаймні найближчі 5 років, і достатньо спокійно буде почуватися, прокачуючи газ в Європу, виконуючи обов'язки. Має контакт з Ердоганом і цей турецький потік, про який ви щойно сказали. Посилює свої позиції в Сирії на тлі послаблення там позицій Ірану і взагалі такого хиткого становища в цій країні, фактично, ну, впливаючи на політику всього близькосхідного регіону. Так треба розцінювати ситуацію? Не тільки близькосхідного регіону. Я думаю, що цей рік, рік 75-ї річниці завершення Другої світової війни, Росія теж використає. Наприкінці, в третій декаді січня буде форум пам'яті жертв Голокосту в меморіальному комплексі Яд Вашем в Ізраїлі. Там Путін буде серед головних гостей. І я очікую, що саме там він виступить з промовою, яка буде спрямована на корекцію ставлення до підсумків Другої світової війни. Тобто він буде розвивати ту тезу, яку він почав в грудні. Це нападки на Польщу. Це, думаю, інші звинувачення в колаборантстві, тобто інших європейських держав, причому, ну, такі достатньо обережні, оскільки ступінь колаборантства колишніх радянських громадян є теж достатньо високою. Відомо, що під час Другої світової війни понад мільйон громадян СРСР воювали на боці Третього рейху. Але тут справа в тому, що Путін буде намагатися використати історичні протиріччя проти різних країн Європейського Союзу. Нагадаю, що в січні ми очікуємо, що відбудеться Брекзит, вийде Велика Британія з складу Європейського Союзу, і Путін буде прагнути на цьому тлі розвинути, розхитувати далі Європейський Союз, бо відновлення впливу в межах чи то царської Росії, чи Радянського Союзу за умови збереження Європейського Союзу є неможливим. А тут підходить і 100 років Тріанонського договору, який болісний для Угорщини, і подальша критика Польщі, і, думаю, запрошення Володимиру Зеленському постояти поряд з Еммануелем Макроном на трибуні Мавзолея 9 травня. І думаю, що будуть інші домашні заготовки з боку Путіна. Така візія на 2020 рік ви її зробила. Давайте зробимо візію на найближчі тижні, тому що, схоже, в Україні починається, знаєте, новий виток політичного сезону після новорічних і різдвяних свят. Чого, на вашу думку, очікувати? Повертаючись до цієї тези, що ви сказали, комунікаційні провали. Знаєте, от ми, мені не подобається це слово, тому що ми не говоримо про суть того, чому кажуть неправду в офісі президента? Чи це правда, чи це викручування ситуації, якась маніпуляція? Чому Зеленський поїхав до Оману і що це за візит? Якщо це відпустка, це одне, якщо робочий візит, це інше. Хто його організовував, з якою метою? Тобто є ціла низка питань, на які ми просто, ну, вигадуємо відповіді, тому що нам їх не дають або починають маніпулювати. От це ознака цього політичного сезону, про який я кажу. Протягом ближчого часу, доки рейтинг Зеленського буде достатньо високим, а він залишається найбільш рейтинговим політиком в Україні, його команда буде плювати на громадську думку, так як вона робила це і перед цим. Я не бачу на сьогоднішній момент інших альтернатив. Я вважаю, що опозиційні йому політичні сили мають не сидіти в парламенті, а працювати з людьми. Не відпочивати на курортах, а працювати з людьми.
І все ж таки, щодо нового політичного сезону, яка тема буде найактуальнішою зараз, найближчий час, як ви вважаєте? Яка буде продовжена? Зміни до Конституції, знову примус до миру, знову ринок землі, тема, яка перетікає з 19-го року у 20-й. Що буде найактуальніше? Я все одно не можу обійти внутрішньополітичні питання, не торкнувшись зовнішньополітичні. Я вважаю, що 2020 рік Росія розглядає як найбільш сприятливий час для того, щоб Україну повернути до сфери свого монопольного, якщо хочете, впливу. Їй об'єктивно вигідна нинішня ситуація, коли можна швидко сформувати конституційну більшість під вирішення певних питань. Я не виключаю окремих ініціатив влади, які будуть прикриватися добрими намірами, але насправді будуть такими неприємними сюрпризами для тієї частини громадянського суспільства, яка вважає, що все-таки демократичні цінності, а не особиста відданість, має бути більш важливою. Тобто, з одного боку, «Слуга народу» – це достатньо малочисельна партія, з іншого боку, це партія, у якої є парламентська більшість. Я думаю, що вже з 14 січня ми будемо спостерігати за спробами певного відновлення турборежиму, але на коротку дистанцію. Дякую, спасибо, що сьогодні були в моїй студії. Євген Магда, директор Інституту світової політики. Друзі, зовсім невеличка пауза. Через 20 хвилин продовжу цей інформаційний марафон. Ми говоримо про трагічну подію, авіакатастрофу українського літака Boeing 737 авіакомпанії МАУ. Будьте з нами.